Чому мережа виномаркетів «Оквайн» не має таємних покупців? Хто з ритейлерів вже підтримав програму «Національний кешбек»? Ексклюзивна аналітика від Асоціації ритейлерів України. Скільки відкрито і закрито магазинів, сплачено податків та людей працює в галузі? 9 мільйонів гривень на фахову підготовку військовослужбовців у школі «Боревітер». Хто з членів Асоціації долучився? Правила проведення RAW Awards 2024 змінилися. Встигніть подати заявку. Вітаю! З вами щотижневі новини про роздрібну торгівлю та бізнес в цілому. Підписуйтесь на наш YouTube-канал та соцмережі, щоб першими отримувати актуальну інформацію. Українська мережа виномаркетів «Оквайн» заснована у 2012 році. У лютому 2022 року працювало 80 точок. Через численні обстріли, руйнування, приміщень та безпеку співробітників довелося закрити 3 магазини. Проте компанія швидко адаптувалась до нових реалій та у велику війну зросла кількісно на 61 маркет. Наразі мережа налічує 140 точок у 32 населених пунктах та разом з партнером, імпортером-дистриб'ютором «Вайнхан» відкрили новий формат – рестобар Not Only Wine у Житомирі. З цікавого, коли почалась повномасштабна війна, мережа не закривала маркети, навіть працювала 24 лютого, бо ще за часів ковіду активно розвивали наповнення продуктової групи – бакалія, вода, чай, кава, сири та м'ясна продукція. Тому варили каву, продавали воду та продукти. І, звісно, більшість продуктів і табак віддавали на допомогу в перші дні війни, забезпечували ТРО, військові підрозділи та лікарні. У повномасштабну війну мережа продовжує зростати кількісно. Звісно, на вибір нових локацій впливає чимало параметрів. Це і місце розташування, трафік, наявність чи відсутність великих ритейлерів поруч, площа і так далі. Зараз мережа переважно розвивається в стріт-ритейлі, але планують заходити в ТРЦ країни. До прикладу, у травні цьогоріч «Оквайн» відкрився в столичному ТРЦ «Республіка Парк». Основна задача і ціль компанії, щоб незалежно від локації її знайшов улюблене, як в маркетів в центрі столиці біля офісу, так і в Луцьку, Львові, Кривому Розі, Броварах та навіть Софіївській Борщагівці в маркеті біля дому. А робота «Оквайн» сформована таким чином, що немає потреби у таємних покупцях. Повне інтерв'ю з операційною директоркою «Оквайн» залишимо під цим відео. 2 вересня в Україні стартувала програма «Національний кешбек», щоправда, у тестовому режимі. Програму підтримали члени Асоціації ритейлерів, зокрема, «Ашан Україна», «Копілка», «Мультимаркет Аврора», «АТБ», «Сільпо», «Варус», «Новус», «Коло», «Рукавичка», «Епіцентр», «Антошка», «Комфі», «Цитрус», «Таврія В», «АНЦ», «Аптека 911», «Мережа автозаправних комплексів «Укрнафта», «ВОК», «ОКО», «Будинок іграшок» та інші. Весь список за посиланням під відео. Асоціація ритейлерів України підтримує ініціативу уряду, яка покликана сприяти підтримці та розвитку українського виробництва. 5 вересня у Тернополі відкрився новий супермаркет «Сільпо» площею понад 950 квадратних метрів. І тут можна підгледіти історії, що вирують за вікнами маленького містечка. Кожне вікно – окрема замальовка життя. А пастельні відтінки, яскраві акценти та імітація фасадів будівель створюють відчуття затишку. Як завітаєте на нову локацію, не забудьте зазирнути на балкон у відділі молочної продукції. Там зачаїлась неочікувана гостя. Асоціація ритейлерів України опитала 103 роздрібні мережі і на основі даних зробила аналітику про те, як змінилась географія ритейлу в першій половині 2024 року та яка динаміка розвитку галузі по регіонам. Тож, станом на червень працювало вже близько 20 тисяч торговельних точок у 8 основних галузях ритейлу. Продовольчий і непродовольчий ритейл, аптечна торгівля, фешн-сегмент, сегмент техніки і електроніки, мережі ЗК, магазини з продажу ювелірних виробів та сегмент DIY-мереж. За січень-червень було відкрито близько 1200 і зачинено з різних причин 359 магазинів. Традиційно найбільша кількість магазинів зосереджена в Києві та області. Скорочення кількості магазинів зафіксовано тільки на Донеччині, а на Херсонщині навпаки є навіть невеликий приріст.
За 6 місяців поточного року провідні компанії галузі ритейлу сплатили майже 20 мільярдів гривень податків. Галузь роздрібної торгівлі є однією з найбільших в Україні серед роботодавців та продовжує бути одним з головних джерел бюджетних надходжень за рахунок сплати загальних податків та податків на оплату праці. Як свідчать дані опитування компаній-членів РАУ, на кінець червня 2024 року в сфері ритейлу було задіяно більше 400 тисяч співробітників. Відповідно, в масштабах країни ці цифри будуть значно більші. А більш детально про географію ритейлу по різним сегментам та про сплату податків галузі читайте за посиланням під цим відео. Громадська організація «Військова школа «Боревітер» була створена у відповідь на повномасштабне вторгнення з метою посилення сил оборони. «Боревітер» надає інтенсивну підготовку військовослужбовцям за різними напрямами – БПЛА літакового і мультироторного типу, FPV-дрони, військовий зв'язок, військове управління, топографія, психологічна підготовка, вивчення та впровадження досвіду. За весь період роботи військова школа випустила понад 24 тисячі курсантів. Асоціація ритейлерів України інформаційно підтримує організацію та допомагає налагодити зв'язки із свідомим бізнесом. Завдяки цьому з липня 2023 року компанії-члени асоціації, зокрема M&S Investment, до якої належать бренди Calcedonia, Intimissimi, Tezenis і Falconeri, Imperia Holding, мережі Box Express Market, Територія мінімальних цін та Аврора спільно передали близько 9 мільйонів гривень на фахову підготовку військовослужбовців у школі. А у вересні школа планує приєднатись до спільноти Європейського коледжу безпеки та оборони, що дозволить посилити репутацію «Боревітру» на заході ЄС. А 5 грудня у столиці пройде 7-ма церемонія нагородження RAU Awards 2024 – щорічний проєкт Асоціації ритейлерів України, який визначає найуспішніші компанії сфер ритейлу та девелопмент України. Оцінювання номінантів відбувається у два етапи – голосування експертної ради та відкрите голосування ринку. Проте цього року правила проведення конкурсу істотно змінилися. Відтепер для участі у RAU Awards компанія має самостійно подати заявку. Участь у конкурсі безкоштовна, за виключенням декількох проєктних номінацій. Термін подачі заявок – до 7 жовтня 2024 року. Більш детально про номінації та як подати заявку для участі за посиланням під цим відео. Ще більше новин, кейсів, колонок провідних експертів роздрібної торгівлі – все у нас на сайті RAU.ua. А щоб нічого не пропустити, підписуйтесь на наш YouTube-канал та соцмережі. Всі посилання знайдете під цим відео. До зустрічі за тиждень!